там о выращивании идет речь. О выращивании марихуаны в Украине. Так в чем проблема? Да ни в чем проблема. У нас маковых полей мало, у нас еще будут поля марихуаны, которые никто не сможет отконтролировать. Неправда. В Україні збираються легалізувати не поля марихуани заради подальшого виготовлення та продажу наркотиків, а медичний канабіс та його використання виключно в лікарських цілях. Попри твердження «скороход» за обігом канабісу пропонують встановити контроль держави, а ліки відпускати лише за електронним рецептом лікаря. Для вирощування канабісу підприємці повинні будуть отримати ліцензії та надавати регулярні звіти. Легалізація канабісу дозволить важкохворим пацієнтам легально отримати сучасні та якісні ліки, які потрібні їм для нормального життя. Якби вакцинації пройшли, ну, не 60, не 50%, гораздо менше, да? А от в Ізраїлі пройшли там почти 80%, і там боліють більше, ніж у нас. Маніпуляція. Депутат маніпулює, адже порівнює країну, яка наразі зіштовхнулася зі спалахом більш заразного та небезпечного штаму коронавірусу – Дельти, та країну, де поширення вірусу перебуває на спаді. В Ізраїлі наразі спостерігається нова хвиля COVID-19, спричинена штамом Дельта, епідемію якого там фіксували ще в червні. Водночас в Україну цей штам тільки починає потрапляти. В другій половині червня в нас зафіксували лише перші випадки. Відповідно, рівень захворюваності в Україні нижчий. Водночас, попри те, що Бурміч намагається довести, ніби вакцинація неефективна, в Ізраїлі зазначають, що саме вакцини допомагають стримувати ще більше поширення Дельти та захищають від важкого перебігу хвороби та госпіталізації. Цей закон прямо передбачає, що з 1 липня володіти сільськогосподарською землею зможуть іноземні банки. Неправда. Зміни до законодавства, які відкривають ринок землі, не передбачають того, про що говорить Тимошенко. Банки зможуть стати тимчасовими власниками землі тільки за умови, якщо земельна ділянка дісталась їм як заставне майно за непогашеним кредитом. Такі земельні ділянки фінансові установи повинні продати протягом 2 років на земельних торгах. Помимо цього, викручує руки дуже сильно міжнародні партнеры, так называемые, потому что он ли бизнес? Кто сам? Ну, не зря вот эти транши ждем, потом их условия выполняем очень дикие, которые, ну, я боюсь, что если в таком темпе дальше продлится, то непонятно. Неправда. МВФ та інші міжнародні партнери зазвичай надають кредити Україні на певних умовах, бо вони хочуть бути впевненими в тому, що уряд буде спроможний повернути ці кредити. Найчастіше умови стосуються боротьби з корупцією та проведення реформ, які сприятимуть економічному зростанню. Тобто ці реформи потрібні насамперед Україні. Наприклад, ухвалення закону про ринок землі, сприяння незалежності Національного банку та реформування судової гілки зроблять економіку України більш ефективною та стабільною, а правове поле передбачуваним, отже, сприятливим для інвестицій.